Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв» в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Далі коротко про головне. Миколаївські активісти продовжують боротись з незаконним бізнесом у місті. Цього разу вони викрили декілька гральних точок з переконливою назвою «Національна лотерея». Подарунки для родини захисників. Концерт для дітей-учасників АТО влаштували миколаївські школярі. Сьогодні на великий екран виходить довгоочікувана сьома за рахунком стрічка кіносаги «Зоряні війни». В Миколаєві впроваджують нову систему оформлення документів одразу у пологовому будинку. Отримати свідоцтво про народження немовляти відтепер стало зручнішим. Пологовий будинок номер 1 став другим, де відбулось впровадження нового проєкту. 14 сімей отримали свідоцтво про народження своїх немовлят вже за декілька днів після їх народження. Володимир Степанов – військовослужбовець. Йому було досить важко приїхати до дружини на народження донечки Оксанки. Адже чоловік зараз несе службу в зоні бойових дій на Сході. Крихітка народилась 15 грудня і тільки сьогодні батько зміг побачити родину. Я насколько уже заждался, что у меня была полная апатия, обратный эффект получился. Ну, на самом деле, конечно, я очень счастлив, потому что это уже второй ребенок у нас. Теперь у меня полный комплект, мальчик, девочка. Любой отец, Миша, мечтает об этом. Головне територіальне управління юстиції в Миколаївській області приєднане до пільгового проєкту. Співробітники РАЦСУ будуть працювати безпосередньо у пологових будинках по 2 години кожен день. На самом деле это прежде всего удобство родителям, и мы отсекаем бюрократический аппарат, который ранее существовал. В течение 1 месяца родители должны были собрать справки, документы для того, чтобы зарегистрировать ребенка. Сегодня это все происходит в течение 24 часов. Эту функцию наконец-то начал выполнять не ЗАГС, который удаленно находится от роддома, а сам роддом, который также является государственным органом и имел все возможности для этого, и до сегодняшнего дня в том числе. Для отримання свідоцтва батькам необхідно заповнити відповідну заяву в пологовому будинку, додавши паспорт та свідоцтво про шлюб. Вже з 1 січня така практика впроваджуватиметься у пологових будинках всієї області. Юлія Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Новий рік з новою квартирою. Сирота Олена Познякова сьогодні отримала ключі від відремонтованої оселі. Не обійшлося без зусиль громадської організації, Всеукраїнське об'єднання сиріт та благодійних внесків. Переступивши поріг квартири, сирота Олена Познякова з малою донькою Євгенією не може навтішитися. Адже багато років квартира від горя батьків перебувала у жахливому стані. Повна відсутність будь-якої комунікації та пошарпані стіни. Тепер все нове. Опікуном у такій нелегкій справі став Віталій Євченко, голова організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт». Наша задача – підтримувати повністю дітей-сирот, там соціальні питання, юридичні, фізична допомога, тобто, ну, во всіх сферах. Пытаемся работать, люди видят, и слава Богу, благодаря хорошим людям у Лены есть теперь, как знаете, перед таким праздником, День Святого Николая, сбылась мечта еще одной сироты. На частковий ремонт вже витратили близько 35 тисяч гривень. Повністю зроблена лише одна кімната та встановлена необхідна сантехніка. Ну, унітаз поставили, ванну купили. Помогали там такую мультиварку, электроплиту покупали. Конечно, хотела поблагодарить и всех, кто принимал финансовое участие, и кто помогал и вещами, то есть пересылали с разных городов. У майбутньому дівчина планує відремонтувати квартиру повністю, та власних коштів не вистачає. Сподівається на допомогу від небайдужих людей. Анастасія Чапленко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер 19 разом з вчителями долучилися до благодійної акції «До Миколая в Миколаїв». Зібрали кошти та придбали діткам учасників АТО солодкі подарунки. Заступник командира батальйону патрульної служби поліції особливого призначення Миколаїв Юрій Місаренко – учасник АТО. Такій нагоді побути з дружиною та маленьким сином на святкуванні дуже радий. Ми живемо ради дітей. Діти – це наше майбутнє. Ми захищаємо нашу країну ради дітей, щоб вони жили в добрі, в мирі. Все було добре на цій землі. Долучитися до благодійної акції, аби подарувати радість захисникам та їхнім родинам, запропонували самі школярі. Напередодні провели ярмарок. На виручені кошти від продажу паровок, малюнків та смаколиків придбали малечі вояків маленькі подарунки.
первую очередь от их гражданской позиции, от их понимания, что есть наша страна, единая Украина. И зависит то, как будут себя чувствовать наши ребята, которые находятся на Востоке. Така підтримка для військовослужбовців, особливо там, на Сході, та щирість маленьких патріотів дуже потрібна. Скажите мені, реки, пропойте мені птиці, як взрослих всіх стран примирити, щоб братики наші, рождені завтра, не знали би ужас війни. Святковий концерт до Дня Святого Миколая підготували наймолодші учні. Серед почесних гостей, звичайно, військовослужбовці. Я Святой Николай. Я желаю всем деткам быть послушными и чтобы они были здоровыми. Ведь Святой Николай приходит только к послушным деткам. Наталя Приходько, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Жіночі обереги, традиція та сучасність. Виставкою під такою назвою розпочав новорічно-різдвяний цикл Миколаївський обласний краєзнавчий музей. Чотири миколаївські майстрині подарували свою непересічну творчість глядачам. Лялька-мотанка в центрі уваги чотирьох миколаївських майстринь – Інни Кушніренка, Ольги Дробишевої, Інни Черкесової і Ради Вронської. У кожної з них погляд на давній оберіг свій, авторський. Тим вони і цікаві. Всі разом в спільній експозиції і кожна окремо. Інна Кушніренка представила свій живопис і ляльок, які розповідають про коловорот природи і про давні традиції. Взяла за основу именно 20 числа декабря, это начало солнцеворота, и провела через всю выставку это. Времена года через народные праздники. Это Рождество, когда рождается Коляда, это маленькое солнышко. Майстрині визнаються, захоплення ляльками – не справа життя. Кожна з них за мотанку взялася не так давно, але ця справа захоплює надзвичайно. Это цепная реакция. Стоит только сделать одну куколку, как уже думаешь, еще вот такую надо сделать, а еще такую. И получается, захотелось мне сделать группу девочек на бульваре гуляющих. И одна за другой. Сначала было 4, потом стало 8, потом сделала Мария. В общем, Инга, ты знаешь, это дело такое. Одна куколка не бывает. Потом они заполнили всю комнату у меня дома, и я с ними каждое утро здоровалась. Інна Черкесова впевнена, що жінки ще задовго до християнських часів знали про свою особливу жіночу силу і потужне космічне призначення. Тому й народжувалися вже тисячоліття тому особливі обереги. Одну зі своїх колекцій «Мазальниці-чарівниці» художниця присвятила пам'яті відомої миколаївської тележурналістки і талановитого митця Євгенії Бондаренко. У меня как-то сердце чуть-чуть болит, что Женечка Евгения Петровна Бондаренко, с которой мы очень были дружны, которая очень много мне рассказывала о мифах, о Кинбурне, и снимала фильмы, и фильм обо мне снимала. И вот она ушла, и мы поздно узнали. Вот это меня так, знаете, до сих пор мне больно. И я решила посвятить ей коллекцию мазальниц на моєму віхтику «Все, що хочеш вирости». А яскраві сонячні несподівані обереги Ради Вронської народилися, коли вона займалася зі своїми учнями. До речі, серед присутніх було чимало учнів і Ради, і Інни Черкесової. Вони із захопленням ділилися своїми враженнями від робіт майстринь. Офіційно старт виставці дав директор краєзнавчого музею Володимир Михайлов. Надалі планується цикл творчих зустрічей з авторками і майстер-класів. Інга Хоржевська, Максим Симоненко для телевізійних новин Миколаївщини. До кінця наступного тижня погодні умови не стануть на заваді ремонту траси Н-11. З приводу фінансування поточного відновлення автошляху та доцільності існуючого плану проведення робіт у Новобузькому районі перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук провів чергову виїзну нараду. Роботи ведуться у прискореному темпі, адже температурний режим незабаром може змінитись. У той же час із боку громадськості щоденно дорожники чують нарікання. Бригади завершують роботу засвітла, не відпрацювавши навіть 8 годин. Проблем з Миколаївської Южноукраїнської бригади нема. У нас Новобузька бригада працює, але проблема, що вони рано уїжджають із-за того, що закінчуються бочки і все, і робота стає. Автодорога Н-11 потребує капітального ремонту, а не ямкового. Проте коштів на це немає.
Тому начальник служби автомобільних доріг Миколаївської облдержадміністрації Олександр Антощук запропонував нову технологію. Вона більш економічна і з завтрашнього дня її почнуть втілювати в життя. Привезли фрезу, привезли все, то есть будем пробовать. Если все получается, значит, будет увеличена техника, и таким способом мы будем вести, то есть заменой основания полностью, то есть локально эти все участки будем проводить, потому что ремонт он не подразумевает замену основания. Замена основания подразумевает капитальный ремонт. Всі задіяні у ремонті автодороги Н-11 підприємства поки що працюють у кредит. Когда мы вели переговоры со службами, которые и компаниям, которые выделяют нам материалы, то мы их убеждали, что деньги будут на предыдущей неделе. Та неделя закончилась, это заканчивается, и реальных денег, ну, насколько я понимаю, нет. Цього дня повинна була відбутися зустріч народних депутатів об'єднання «Миколаївщина» із представниками Міністерства інфраструктури України. Але результати поки що невідомі. Денис Іванов, Сергій Ярмаков, телевізійні новини Миколаївщини. При Миколаївській обласній раді створена консультативна рада, яка займатиметься сприянням реалізації дорожньої політики у сфері дорожнього господарства, ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування. Рада стане майданчиком для відкритого обговорення і ефективних дій з багатьох напрямків – контроль за якістю ремонтних робіт, установка вагових комплексів, розподіл коштів, впровадження нових проєктів. Вона має за мету об'єднати зусилля влади та громадських активістів. Миколаївські активісти продовжують боротись з незаконним бізнесом у місті. Заправними станціями, пунктами прийому металобрухту, підпільними точками продажу горільчаних виробів та гральним бізнесом. Цього разу активісти викрили декілька гральних точок з переконливою назвою «Національна лотерея». Підприємці постійно шукають нові можливості заробити на людському азарті, адже гральна справа приносить досить великі прибутки власникам цього бізнесу. Представники громадського формування «Кордон», самооборони Майдану Миколаєва та активісти громадської організації об'єднання правосвідомих громадян виявили три нелегальних заклади з переконливою назвою «Національна лотерея», в яких надавались послуги з грального бізнесу. Схема доволі проста. Відвідувач сплачує гроші адміністратору касиру та видає спеціальну картку, активізувавши яку клієнт може робити ставки. Так би мовити, контрольну закупку здійснює наш агент. Зачеркування вірні, щоб совпадали значки. Ось так зараз. А скільки грошей ви положили? Щось виграли вже? Поки ні. Обстановка відповідна, напівтемрява. У залі з десяток комп'ютерів, чотири вже зайняті людьми старшого віку. Всі як один говорять, прийшли вперше, аби випробувати вдачу. Угледівши камеру, ви не поворачуєте. Роботаю, мені платять дуже мало, розумієте? Може бути, тут я виграю. Ви розумієте, як нас поставили, які умови? У залі куточок споживача завішений усілякими дозвільними документами, незавіреними ксерокопіями. Касир запевняє, працюють законно. Мовляв, товариство «Мегалото» є представником Української національної лотереї. Усі оригінали дозвільних документів є, але у адміністратора. Показує ліцензію, видану Мінфіном підприємству «Українська національна лотерея». І бачимо, що строк ліцензії минув ще у березні минулого року. Зазначені ігри, які тут розігруються, тобто азартні ігри, вони не внесені до реєстру державних лотерей, їх там немає. По-друге, ви спілкувалися особисто з гравцями, скажімо так, які теж, до речі, підлягають відповідальності за участь. Це передбачено статтею 121 Кодексу про адмінправопорушення, участь в азартних іграх. Нікому не видається чек. Немає ані касового апарату, ані завірених належним чином документів. Активісти викликають співробітників поліції, патрульну службу та слідчо-оперативну групу. Незаконно ведеться діяльність ігрових автоматів. Дані ігрові автомати будуть ізяти, направлені на експертизу. Після чого дальніше розбирательство будемо вже проводити.
Після оформлення протоколів поліцейські вилучили 11 системних блоків та флеш-карти до них. Зазначають, обладнання направлять на відповідну експертизу. Поки правоохоронці працювали у першому залі на перехресті проспекту Леніна та вулиці Московська, активісти виявили подібний заклад поблизу центрального ринку. Принцип роботи аналогічний – клієнт, гроші, спеціальна картка, ставка. Тільки ставка тут не менше, ніж 50 гривень. З появою активістів та журналістів касир обслуговувати клієнтів відмовляється. Виграш щасливчикам не віддає. Сколько выиграли? 50 гривен. Ну, я не знаю, не, И не дают денег. А что говорят? Не дают, и чек не дают. Вы должны разъяснить себе права. Ничего не говорят. Як і у попередньому закладі, ніяких чеків та оригіналів дозвільних документів. Ті ж самі ліцензії, що вже давно не дійсні. Активісти знову викликають поліцію, самі їдуть далі. Наступний заклад розташований повз центрального проспекту міста, близько вулиці Садової, у приміщенні супермаркету. Та ж сама табличка – національна лотерея. Але інформація про рейд розійшлась містом. Тут вже зачинено. І тільки гравці роздратовано смикають за двері. В інтернеті знаходимо інформацію про філію УНЛ у Миколаєві, але за номером телефону нам повідомляють. Слушаю вас. Здравствуйте. А вас беспокоит Наталья Ячкалова, спецкор областного телевидения, телеканал Миколаев. Да, а у меня по этому номеру телефона, да, указан как филия предприемства Украинская национальная лотерея в месте Миколаеве. Нет, это областное управление счетбанка. И постельник Тамара Павловна тоже вам не... уже не работает. На карті офіційного сайту Української національної лотереї представництво у Миколаєві навіть не позначене. Правоохоронці зазначають, інформація за фактами надання послуг з грального бізнесу у виявлених закладах внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Попередньо за ознаками частини 1 статті 203/2 заняття гральним бізнесом, що карається штрафом від 10 тисяч до 40 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо слідкувати за конфліктом, який виник між жителями будинку номер 12 по проспекту Жовтневому та місцевим ЖЕКом. Люди протягом тривалого часу борються з бездіяльністю комунальників. Близько року мешканці багатоповерхівки намагались умовити ЖЕК полагодити каналізацію в підвальному приміщенні, почистити його від бруду, відходів та плісняви, аби позбутися жахливого запаху, грибка і задухи, від якої страждають мешканці квартир на першому та другому поверсі. І лише за допомогою ЗМІ людям вдалося активізувати комунальників. Спільними зусиллями було прокладено нову каналізаційну трубу. З того часу минуло вже 2 місяці, але сморід і досі не вивітрився, а пліснява та сирість поїдають стіни квартир. Все, що ми розполагали і хотіли, щоб ЖЕК зробив, нічого практично не зроблено. Приносив заявлення в ЖЕК, що воняє в під'їзді. І при цьому ніяких змін не було. Ніхто не приходив, нічого не дивився, нічого не чистив. В квартирі плесень, чорна, грибок, запах неприємний і доволі тягне сиростю. В той же час начальник ЖЕКу номер 7 Наталія Кучеренко запевняє, що всі очисні роботи були проведені. Стару каналізаційну трубу дійсно замінили. Та, на жаль, проблему це не вирішило. Підвал залишився таким же брудним. До того ж, чи то старі, чи нові труби підтікають. Були привезені матеріали, і у людей поміняли частично каналізацію. Хоча там нічого устрашаючого сверхъестественного не було, люди неправильно пользувались каналізаційною системою. Наталія Кучеренко зі своїми підлеглими оглянула підвальне приміщення і запевнила, що весь непотріб буде прибрано. Вот выполнен чистка каналізаційної системи второго підвалу, дезінфекція і будемо убирати вот это все. Промежуток какого времени? Значить, сьогодні чистим, завтра убираємо. Парадоксально, але в даному конкретному випадку лише у присутності журналістів працівники ЖЕКу починали виконувати свої прямі обов'язки. На прохання людей, скарги, запити вони не реагували. Хоча законом України про надання житлово-комунальних послуг зазначено, що компослуги надаються споживачеві безперервно. Втім, є у цьому документі декілька винятків і комунальники ними вдало прикриваються. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні виконуючим обов'язки директора Миколаївського обласного центру зайнятості було призначено Дмитра Оборонько. Про це повідомляє прес-служба Миколаївської обласної державної адміністрації. Новопризначений виконуючий обов'язки директора відзначив, що готовий до конструктивного діалогу. Серед першочергових завдань визначив надбудову якісного сервісу, надання послуг шукачам роботи, працевлаштування демобілізованих учасників АТО та внутрішньо переміщених осіб. Старовинні пісні циганського табору, пісенна творчість міських ромів – все це та багато іншого своїм глядачам подарували артисти ансамблю циганської пісні і танцю «Бахтале» під керівництвом заслуженого працівника України Володимира Юрковського. Творчий звіт було присвячено Дню Святого Миколая. Проте творчому звіту ансамблю передувала зустріч за круглим столом. В ньому взяли участь гості з інших регіонів України, представники влади. Загалом цикл присвячено 25-річчю незалежності України. Фахівці структурних підрозділів обласної влади, представники громадськості намагатимуться проаналізувати, яким чином відбувається соціалізація національних товариств в Миколаївській області. Зокрема, по кожній національній групі буде порушено питання залучення дорослого населення, дітей у всі без виключення сфери життя регіону. Одними з перших про себе заговорили роми. Это сегодня мы оговаривали на круглом столе. Это было удивительно. Многие узнали впервые, что ромы достигли очень многого в жизни. Среди них музыканты. Есть герои Советского Союза, которые проявили себя в Великой Отечественной войне. 40 років життя керівник ансамблю «Бахтале» Володимир Юрковський, українець за походженням, але циган у душі, віддав вирішенню проблем ромів, розповсюдженню і пропаганді їх культури. Тому й не випадково, що цього дня йому було присвоєно звання заслуженого працівника культури України. Я дуже рад, що заслужений чоловік, який пройшов огромніший путь своєї судьби, отримав заслуженого працівника культури України. Традиційно на сцені панувала атмосфера незабутнього циганського шоу. Виконання ансамблю пролунали як старовинні, так і сучасні вокальні твори. Павло Москальов, Катерина Лисюк, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. По-справжньому доторкнутись до таємниці народження вистав зможуть відвідувачі галереї мистецтва Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Там відкрилась виставка робіт художниці Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Надії Тємірової. У галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили вдруге за весь час її існування експонуються роботи театрального художника. А цей вид мистецтва особливий. Він заслуговує на окрему увагу як поціновувачів театру, так і пересічних глядачів. Дуже багато художники і знамениті художники працювали в театрі. В театрі працював Константин Коровін, в театрі працював Екстер, в театрі працював Бенуа, в театрі працював Бакст. Маса знаменитіших художників працювали як художники театру. І тому нам теж хотілося показати наших художників театру, які працюють в наше час, працюють прекрасно. Ми всі бачили їх постановки, а тепер можемо подивитися макеты в выставочном зале, можем посмотреть этюды к спектаклям, этюды к костюмам и живой костюм. Вот. На відміну від колег-живописців, театральному художнику працювати складніше, адже він працює не один. Вистава народжується у тісній взаємодії з акторами та режисером. Експозицію Надії Тімірової без перебільшення можна назвати творчим звітом. Глядачі познайомляться із кожним етапом роботи – від ідеї до реалізації оформлення спектаклю, у даному випадку Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру, в костюмах, макетах і декораціях. Буквально дуже багато тут представлених її робіт. Це наші з неї спектаклі, плод наших з неї творчих усилій. Тут і спектакль «Дерев'я вмирають стоя», тут і спектакль «Мазь», тут спектакль «Учитель танців», наші сказки. Мені дуже подобається з нею працювати, тому що це дуже творчий чоловік, дуже розуміючий і дуже добре чуючий специфіку дійсно театрального мистецтва, сцени. Відвідувачі галереї в роботах Надії Тімірової обов'язково знайдуть щось знайоме. Йдеться про ескізи, макети, декорації, костюми до вистави «Дерев'я умирають стоя». Режисер-постановник Василь Цимбал. Цих двох талановитих людей пов'язують роки професійної і людської дружби.
Наверное, мне повезло с Василием Алексеевичем, потому что он очень доверяет мне как художнику, и я доверяю ему как режиссеру. А это очень важно, когда есть вот это взаимное доверие, то тогда действительно художнику легко работать. Он воплощает те образы, которые чувствует в момент знакомства с пьесой. С Надеждой Викторовной работать всегда очень легко. Она очень внимательный художник. Всегда придет еще в процессе там, первых репетиций, тихонечко постучит в кабинет или в гримерку, приходит с эскизом и говорит: «Марин, смотри, вот несколько эскизов, что тебе по душе, они еще не утверждены, как вот ты чувствуешь?» И мы с ней садимся и обсуждаем то, что она уже нарисовала. Я говорю то, что я чувствую как актриса, как бы я подала этот образ, как мы его формируем вместе с режиссером. Отже, якщо у вас є бажання доторкнутися до таємниці театрального мистецтва, обов'язково зазирніть до галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Виставка Надії Тімірової триватиме до середини наступного місяця. Павло Москальов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. «Зоряні війни» – серія фільмів, яка вже впродовж багатьох років залишається однією з найбільш прибуткових у світі. Сьогодні на великі екрани виходить сьома за рахунком частина цієї саги, яка вже встигла поставити декілька рекордів, зокрема і у нашому місті. Які саме – дивіться у наступному сюжеті. В Миколаєві, як і у всьому світі, спостерігається неймовірний ажіотаж навколо нової сьомої частини фільму. Менеджери вже зараз прогнозують велику кількість глядачів. Ажіотаж наблюдався і наблюдається по сей день, так як люди дзвонять і спрашують вже на наступні дні купувати білети. Продажі на цей фільм були відкриті приблизно за 2 місяці до старту, і практично всі білети вже на перший день розкуплені. За словами менеджера, це вперше за всю історію кінотеатру, коли квитки на прем'єру почали продавати за 2 місяці. Ну, из-за моего опыта работы, ну, это впервые так, что заранее открыли продажи за месяц. Ажиотаж действительно очень большой, ну, как бы залы забитые, впервые на моем опыте работы. На франшизі «Зоряні війни» виросло не одне покоління. Тому, коли фанати дізнались про прем'єру чергової частини відомої саги, вони одразу пішли до кінотеатрів. Да, все серии смотрели, ну, фанаты, муж у меня вообще фанат колоссальный. Знаком, да, все части смотрел, очень понравились. Что, идем как бы сейчас с семейством в кинотеатр. Пойдете, да? Ну да, ожидаем, что она будет не хуже, по крайней мере. Миколаївці зможуть побачити сьому частину у кінотеатрах, як мінімум, впродовж найближчого місяця. Отже, найпопулярніша кінофраншиза у світі знову стартує на великих екранах. «Зоряні війни» епізод 7 у кінотеатрах вже 17 грудня. Артур Зайонц, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Це були поки що всі новини на дану годину. Дякую, що були поруч. Затишного вам вечора. Залишайтеся з нами на телеканалі «Миколаїв». На все добре.